Вона буде продовжувати з вами. Так? Нічого не знаю. Мене звати Руслан. Я з міста Мелітополя, місто Черешні. Я навчаюсь в Київській Трьохсвятительській духовній семінарії. Навчаюсь на 5-му курсі. Був такий отець Петро Криніцький. Його Господь накопнув до Мелітополя. Но він, кого першого знайшов, це був такий отець Сашко Богомаз. А він в той час якраз викладав в нашій школі. Він був, здається, на 4-му курсі в університеті на історичному. І якраз у нього була практика. То він нас викладав історію і ще спасти, таке козацьке бойове мистецтво. Ну і першим, що зробив отець Петро, то вирішив зібрати таку бригаду на Закарпаття, щоб там розважитись, ніби, але й тим самим позбирати собі вже молодь першу, бо тоді якраз тільки от щойно приїхав. Ну, так от і попав туди. Поїхав, він нас забрав той курс, Сашко. От класно ж забрав, то ми і поїхали туди. Не знаю, це таке внутрішнє бажання, ніби як бути закоханим в когось. Ну, ти знаєш, ну, це твоє, воно вже нікуди не дівається. Ти мусиш тільки за це боротися. Як їздив на канікули в Мелітополь, то там був такий один випадок. Я повертався з якогось села, не знаю, з цим Леонідом якраз туди їхав. І так вийшло, що нас там зупинили. Там були якісь такі, чи в Кавказці, чи в Дагестанці, не пам'ятаю. А він... Ага, ні, то за цим Петром ми повертались, точно така історія. Що нас зупинили, такі виснаження, що жесть, а той нас випускає і каже: «Святий Отці, куди їдеш? Хто ти такий? Хто що?» Ну, почали нас там допитувати, ми вийшли всі. Каже: «А, я знаю, ватиканська розвідка. Я все про вас знаю, саме лучше в мірі». А я такий: ну, в принципі, так, дуже приємно. Та просто вони бачать мене, моє життя, я не знаю, хіба що, ну, та бачать, як я живу, бачать, чим я займаюся. То вони собі з того роблять висновки якісь, я думаю. А так нав'язувати, то... Ну, це важке питання. Хоча інколи мені приємно там були, дзвонять там, чи раджуться, чи щось таке питають. Навіть про ту саму молитву, це вже дає якесь таке для мене усвідомлення, що все ж таки якась така добра формується уява про священників, що навіть якщо там просто помолитись, просять там якісь там обставини, чи якісь там є, ну, певні історії. Мама сказала: ну, вже добре, тільки не целібатом. А батько каже, що я такий перший в них в роду вже. Ну, бо такого не було. Він є азербайджанець, також мусульман, тому дивна історія для нього це. Це, я думаю, якраз те, що нас характеризовує семінаристів, це як добре вміти підколоти один одного. Я думаю, це те, що шліфується кожним роком, воно цей талант, дар загострюється, і з кожним роком вже на 6-му він такий перфектний. Володар Перснів, ну, те, що мені особисто так часто пригадується, ну, і досить класно. Ну, це є класика. Із таких більш, ну, драматичних, недраматичних, романтичних, історичних, це, напевно, Ремарк. І він якраз постійно приходить, та і в наш час він підходить. Він якраз був час і війни жив, і ці всі пережиття того синдрому після військового, до військового. То там класно дуже описується. Плюс ці всі романтичні історії, і тяжкі історії, і дружби, і релігії, і відносини з Богом, ну там про все майже. Але такі дуже тяжкі, то так читаю раз на рік якусь по одній. Вона якраз заходить. Те, що ти знаєш про Бога, і те, як ти живеш, воно між собою немає якоїсь такої проблеми внутрішньої, тобто воно співдіє. Але також це окремо ще і постійно і боротьба із пристрастями, боротьба з твоїми бажаннями. Ну, це воно все про одне так, ніби. Менше себе, більше Бога.
молодой батюшка, святой отець, так нас називали часто. Ну, особливо в мене, ну, кажу, такої молодої вже батюшка. Ну, я бороди не маю, тому. А так сприйняття, ну, просто хлопець підрясник в чорній штуці, непонятний, хто ти, не знаю, але цікавий якийсь персонаж. Ну, так мені особисто казали. Зараз, на даний час, я дружу з одним таким святим, Антоній Падуанський. Познайомився десь півроку тому з ним. Ну, дуже класний святий. Мав з ним якусь таку одну пригоду. Він мені допоміг дещо з моїми документами. Так було, що я їхав десь на Львівщину. Це було пізно ввечері, і в мене з кишені випав гаманець. Але я не помітив, що поїхав собі. І наступного дня, десь вже до обіду, я розумію, що я загубив. Кажу, якась така внутрішня просто впевненість до мене. Антонію, знаєш, ти цю справу вирішиш настільки, ну ніби як тебе прошу щось зробити. Ну, просто допомогти, бо я мусив бігти, вже не, кажу, я не мав з цим часом возитись. І після того, як зробити справу, через 2 години мені пишуть семінарії. Кажуть, ваші документи знайшлися, треба забрати там та там. Кажу, ну дякую, Антонію. Ну це поки був мій такий основний заступник, напевно. Я би сказав би тільки, що прийди і подивися, і сам все переконаєшся.